Його привезли воєнні з Бахмута. Він був худий, грязний. Коли я його забрав, вилікував, виходив. Зараз він дуже активний, любить купатись, дуже граливий і добрий. Трошки з характером. З початком повномасштабної війни РФ в Україні до криворізьких притулків почали масово привозити евакуйованих тварин. До притулку «Рукавичка» та котодому «Best Friend», які утримують волонтери, привозили як здорових тварин, так і дуже поранених. Це евакуйовані, вони були вже волонтерами. На великих машинах, на бусах організації привозили до нас. Катерина їх зустрічала, бо зустрічала їм вночі до часу ночі. Як сарафанне радіо, друг друга всі знають і тому звертаються. А вже кого можемо, приймаємо. За 100 ми перевалили, а котів до 40. Це і на перетримках, де БІМ зараз знаходиться, але сьогодні його до нас привезли до притулку ще як у гості. І кошенята. Кошти знаходяться на перетримках в мене вдома і в моєї матері. Після підриву Каховської ГЕС до притулків Кривого Рогу волонтери почали привозити тварин з Херсонщини. Однією з власниць врятованої тваринки стала Єлизавета Цух. Ми вийшли на вулицю і до нас звернулися. Вони, знаєте, не то, що там з допомогою, а просто запиталися, чи маємо ми можливість допомогти пристроїти. Таку була кішечка Гільза, яка народила тільки троїх киценяток. І з ними ж була оця моя Фреєчка маленька, сіренька, таки з біленькими плямками. І спочатку, ну, я її не бачила, спочатку була Гільза, ми ж з нею, тож там возилися бігенько-бігенько, щоб цей. А потім вони кажуть, у нас ще є, каже, одна малесенька кішечка. Це було кохання з першого погляду, напевно, звати її Фрея. Щаслива історія Фреї не єдина. Також десятки котів з Best Friends знайшли родину не лише у Кривому Розі. Завдяки соціальним мережам криворізьких притулків фото і відео тварин розлетілись по всій Україні. І тут теж є позитивний момент, тому що люди, коли приїжджали забирати, коли бачили сторіси тварин з Херсонщини, вони приїжджали і, в принципі, казали, а можна, не обов'язково ж брати з Херсонщини, ми ж можемо взяти когось і вас тоді звільниться місце, ви зможете допомогти комусь. Тому були і такі випадки, і ми також були дуже приємно здивовані, і це було приємно так, що люди розуміють, що, ну, основне не взяти там тваринку, да, яка там десь була в дуже складному становищі, а просто забрати тваринку, що неважливо, якій тварині ви подаруєте сім'ю. З початком війни на вулицях міст збільшилась кількість безпритульних тварин, говорять волонтери. На жаль, у перші місяці війни люди виїздили та просто викидали своїх домашніх улюбленців. Тому волонтери вважають, що всі тварини в притулках і на вулицях заслуговують на другий шанс, а не лише ті, які приїхали з прифронтових, окупованих та деокупованих міст. Як тільки почалася війна, і мої підрахунки були на минулий рік, на липень 248, потім вже я збилася з чисельності і навіть не рахувала так кожного дня. Але той період це було масово, просто викидали тварини, ми всіх, кого можна було, забирали, і місць не було. Це була як справжня рукавичка, в цьому вольєрі жили і по четверо, і по п'ятеро. Люди почали повертатися з-за кордону і почали брати. Але були такі випадки, звісно, я нікого не хочу звинувачувати, але люди покинули деяких тварин з території, звідти вони виїжджали і хотіли приїздити і вибрати собі тваринку до притулку. Я цього трошки не розумію, якщо ви покинули свою тварину. Я таким людям не віддавала тварин. До початку повномасштабної війни Кривий Ріг був на другому місці в Україні за кількістю безпритульних тварин. У 2021 році волонтери нарахували у Кривому Розі понад 5 тисяч бродячих собак. Після початку повномасштабної війни проблема вуличних тварин відійшла далеко на другий план, говорять волонтери. Сьогодні, окрім волонтерських притулків, у Кривому Розі працює комунальний центр поводження з тваринами. Але і цього теж недостатньо для вирішення проблеми з вуличними тваринами. Міська програма працює, але не так, як хотілося би, тому що є дуже багато нюансів. В нас дуже велике і розтягнуте місто, да? А працівників в комунальному підприємстві, на жаль, не вистачає на ту кількість заявок, яка поступає, наприклад, їм для обробки. І, можливо, якби таких комунальних підприємств було там в місті хоча б 5-6 до 10, то тоді результат, я думаю, був би більш замітний і
ну, в принципі, ситуація була би краща. Але і це не вирішить проблеми збільшення кількості вуличних тварин, тому що в українському суспільстві не розвинута тема стерилізації та адопції собак і котів. Стерилізація – це добре, треба так робити, що треба забирати з притулка, ну, треба забирати там, можна брати безпородну, да, собаку, і це не соромно, це круто, це класно. А ми, ну, типу, ще йдемо. Але так як зараз війна, то це питання ще більше відійшло на задній план.